У Южному до Дня міста планують створити ще один тематичний сквер, цього разу угорський. Оглянути місце розташування та обговорити проєкт парку 4 травня до Южного прибула делегація з міста-побратима Кьорменда. Вперше участь у проєктуванні скверу візьмуть обидві сторони. Тож на оглядини разом із міським головою Кьорменда в Україну прибули одразу архітектор та ландшафтний дизайнер. Де саме в Южному буде розташовуватися куточок Угорщини та яка квітка є символом міста-побратима, дізнавалася Галина Говда. Міський голова Кьорменду прибув до Южного, аби обговорити проект тематичного скверу. На зустріч Іштван Бебеш приїхав одразу з архітектором та ландшафтним дизайнером. На спільному будівництві парку угорці наполягали одразу. Пояснюють, лише той, хто знає країну зсередини, зможе відтворити автентичність. Для нас дуже важливо, аби у процесі проєктування та будівництва брав участь спеціаліст, який знає угорську культуру зсередини. І я дуже радий, що керівники вашого міста надали нам таку можливість. Угорський сквер розташується на зеленій території біля будинку 19 по вулиці Приморській. За попередніми планами, уже до Дня міста Южного тут мають з'явитися альтанки, дитячі майданчики та архітектурні форми, що символізуватимуть Угорщину. На території скверу планується висадка дерев та квітів. Як зазначила угорський фахівець ландшафтного дизайну, квітка, що об'єднує міста-побратими Южне та Кьорменд – троянда. У створенні скверу ми повинні працювати з місцевими рослинами, тому що вони ростуть у цьому кліматі. Особливих відмінностей між українськими та угорськими рослинами немає. Я цьому дуже рада, бо можу багато місцевих рослин внести до проекту. Обговоривши деталі, представники обох сторін вирушили на прогулянку містом. Угорська делегація у супроводі южненських посадовців відвідала білоруський та китайський сквери та пройшлася вулицями Южного. На завершення гості оглянули міську лікарню.